До ювілею міста безкоштовні екскурсії щонеділі. Дізнатися більше про історію Івано-Франківська зможе кожен бажаючий. Достатньо в обідню пору навідатися до міської ратуші. Звідси розпочнеться екскурсійна подорож серед містя. Знайомство з історичними принадами міста кваліфіковані екскурсоводи розпочнуть напередодні ювілею Івано-Франківська 6 травня. Ну, по-перше, вони повинні знати ту тематику, яку вони запропонували. По-друге, вони повинні володіти виключно літературною українською мовою. А при бажанні, у нас є таке бажання, іншої іноземної мови. У нас вже є декілька прикладів, люди зробили на англійській мові і на німецькій мові, і на польській. Краєзнавець Іван Бондарєв готується до наступних екскурсій. Свої розповіді спробує наповнювати не лише сухими датами, а й цікавими історіями та легендами. Про найдавнішу лазню в Україні 40-х років 19-го століття, яка й досі не змінила свого призначення, розповідає таке. В вестибюлі цієї лазні провели з'їзд соціалістів, там, щоб був тут Іван Франко. Вони непогано провели урочисту частину, потім була, звичайно, неурочиста, так, неофіційна. І тому ці стіни бачили нашого видатного каменяра. Ну і навіть деякі жартують, що це Нептун, який от прикрасив фронтон. Трохи так, якщо поголити, буде подібний на Івана Яковича Франко. Ще одна зупинка у туристичному маршруті – найдавніший храм Івано-Франківська, побудований 1703 року придворними архітекторами Потоцьких. Нині це музей мистецтв Прикарпаття. На теперішній площі Шептицького в радянську добу була станція приміських автобусів, розповідає краєзнавець. Аби її спорудити, зрівняли з землею дзвіницю та зруйнували статую Матері Божої 18 століття. Підігнали машину, накинули зашморг такий на голову і дьорнули. Відлетіла в неї голова. От. Ну, потім почав збиратися народ, почали вони обступати цю Діву Марію і вирішили ці робітники, ну, добре, не будемо зв'язуватися, наступного дня демонтуємо. Здьорнули цю статую і повезли до одного з музеїв. Ну і кажуть, не знаю, чи то правда чи ні, що нібито оці от, хто віз цю статую, була страшна аварія, вона десь там на заміській трасі врізалася чи в дерево, і всі загинули. Родзинкою екскурсійного маршруту неодмінно стане бастіон Станиславівської фортеці, адже тут збереглися автентичні фортифікаційні споруди 17 століття. Утім, мандри на цьому не завершуються. Екскурсантам буде запропоновано до перегляду кілька десятків визначних місць Івано-Франківська. Галина Гордашко, Владислав Васильчук, новини на Вежі.